Вінок у нас представлений незвичний, це весільний вінок, який виготовляли дівчата декілька тижнів з піснями, з замовляннями, з віршами для того, щоб на майбутнє життя дівчини цей вінок мав позитивний вплив. І виготовляли цей вінок із паперу, воску, проволоки і штучних квітів, іноді використовували. Листочки, окремі деталі квітів. Після весілля цей вінок зберігала дівчина все своє життя.